Тому що ніхто не розуміє оцих Нотр-Дам плюс, не розуміють, скільки там вуголь цей коштує, що це таке антрацит, що таке кокс. Ну, люди більшості цього не розуміють. Але от де ця межа між моральністю і бізнесом? В даному випадку, крім бізнеса, нічого особистого, тільки бізнес. От я сьогодні не полінувався, і за 15-16 рік я подивився виступи всі, які були, стосувалися блокади того часу. І тоді влада говорила про те, ми як відмовляємося від газу російського, так ми будемо відмовлятися від антрацитового вуголю, тому що у нас є контракти за 15 рік там, з іншою з Південною Африкою, з іншими країнами. І правильно Москаль, бувший губернатор Луганської області, підтримує ці блокування. Тут змінюється різко за цей час зовсім інший. І починається торгівля. Чому? Та тому, що тоді влада з трибун всіх і засобів масової інформації казала, давала намек окупованим територіям. Якщо не ви, то ми поїдемо в інших візьмемо. Ми не будемо блокувати, давайте купляйте у нас. Крім бізнеса, тут нічого немає. І тому для людини звичайної головне, щоб вона була тепла, але не втратила моральність і незалежність. Тому не можна купляти у тих, хто вбиває дітей, тих, хто буде мерзнути за це. І тому держава дійсно виправила, Олексій, за оці роки, коли вони почали риторику казати, що ми будемо відмовлятися, те, щоб з групи А на групу Б, на групу Г переходити, чи навпаки міняти вектори поставки. Ви знаєте, що в минулому році ми цей антрацит не в великому кількості, але продали Польщі, продали Молдові, наші, що нам не вистачає. Так, да, це небагато, невелика кількість, а не наша, купляючи Україна з території окупованих іншою державою, продає Польщі і Молдові транзитовий вугіль, який зараз не вистачає нам. Да людям до одного місця. Що це за Роттердами? Держава повинна була забезпечити.